знайшли ми тут в костюлі таке місто. Наш рідний український флаг і покой вам тим, хто загинув за визволення України. Дуже-дуже, це так зворушливо, так приємно до серця, що навіть в костюмах таке є. Покой вам. Ми знову прийшли в той самий костьол, подобний до нашого Познанського Петра і Павла. Рішили ми піти на вежу до Гумри. Тут Ісус, дивись, який герб. Ікона Ісуса. Там ми. Ідемо так, ідемо. Знову пробуркувати дві страх. Так. Але тут закрито, тут не страх. Так. Тут дивись якісь написи ось на стінах. І не на польській, чи окалевський. Ні, на польській, так. Ваня, страшно. Скажи. Що тут? О. Хто це такі тут? Дерев'яні чи з чого вони зроблять? Чи кам'яні? Дерево? То дерево і то дерево. Ага. Ходімо далі. І ще навіть нема полуні. Немає ще полуні. Ну, за чого ви стоїте? Йдіть. О, там скільки ще йти, йти, о-о-о. Бачите, хто замарився, можна їсть лавочка, сісти, посидіти. Ну, Іван, що стало? Чому ти стоїш? Ходім до гури. Вон Марійка ту. І ще бачиш, далі, і далі, і далі, і далі. І ти, і ти. І ще багато йти. Йдемо далі, так? Якісь грузи, дивись, бачиш, якісь грузи. Ну то йдемо. Дивіться, ми знайшли, що тут знайшли. Це механізм годинника. Ну що, Іван, йдемо далі? А там, Іван, там за отим колом, дивись, дивись, Вань. От там за тим колом, там годинник, да, ходить. Так, і це все, так, це для годинника, оце сам механізм годинника, тут. І бачиш, що показує правильний час. Зараз є 10 хвилин на 7? Ага, наверное, він стоїть, не ходить, ні? А бач, у нас в Познані ходить. Ні, мабуть, ті там. А ктора зараз година? Зараз 16:34. А як будете забачити, як воно тут крутиться? Мені більше всього страшно, у тебе дерев'яні. Не бійся. Чого ти їх боїшся, Іван? Ага, ось один, забач, де годинник? Тут, Вань. Ага, на дві сторони, там і там, і там, на три сторони. Тримай міцно. Кого? Камеру. Тримай. Тримай. Ходімо, Іване. Червона калина зажурилася. Чого? З
славна Україна нажурилася, а ми тую червону калину піднімемо. Ой, дивіться, як тут чудово. Дзвони, диви. Дивися, дзвони якісь. Ні, я там не підійду так близько, ви що? Ні, я боюсь, ви що? Дивіться, як з висоти можна побачити місто. Не знаю. Високо, високо. Дуже гарно. Марійка, ти теж боїшся?